Три автомобілі для мобільних медичних бригад отримали від Червоного Хреста лікарні Вільнянської, Широківської та Новомиколаївської громад Запорізької області. Зокрема, у Вільнянській обслуговують понад 44 тисячі людей, які мешкають у 105 населених пунктах, каже головна лікарка Центру первинної медико-санітарної допомоги Олена Демченко. Пані Тетяна мешкає разом з чоловіком в селі Матвіївка. Звертається до лікарні з різними захворюваннями. Каже, чоловік має інвалідність. Це було дуже добре, якби лікар міг їздити до пацієнта. Звертаюсь, коли мені погано, просто прийти провірити себе, цукор провірити, тиск. В амбулаторії Матвіївки обслуговують 4775 пацієнтів. Завідувач амбулаторії загальної практики сімейної медицини Сергій Шилаєв каже, не всі люди можуть дістатися до лікарні самостійно. Ми сформували медичну бригаду в складі лікаря сімейного, в складі сімейної медичної сестри і водія, які будуть виїжджати у сільські населені пункти, найбільш віддаленіші, у наші лікувальні заклади. Це в амбулаторії в нас їх 11, також у фельдшерські пункти, у фельдшерсько-акушерські пункти, у нас їх 27. Особлива увага буде приділятися населенню, які потребують і сторонньої медичної допомоги, це, можливо, інваліди, можливо, це пенсіонери будуть, внутрішньопереміщені особи, тобто ті особи, які не зможуть доїхати самостійно до лікувального закладу і отримати таку допомогу в цьому ж закладі. Машину отримали також медичні бригади Широківської та Новомиколаївської територіальних громад, розповідає координатор програми Володимир Кравченко. Паливом та медикаментами, за його словами, забезпечуватиме Червоний Хрест. Наразі устаткуванням автомобіля це поки що тонометр, буде ще пульсоксиметр і цукор вимірювати, глюкометр. І повний перед список ліків, там буде близько 35 препаратів, які будуть у користуванні кожної бригади. Будуть виїжджати бригади на громади і надавати допомогу людям, які будуть до них приходити. Олена Лисенко, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.